Моє вітання, це проект «Нарада» на першому міському телеканалі. 20 хвилин ми розмовляємо з нашим гостем у цій студії, ну і звісно, що обговорюємо важливі теми. Здебільшого у нашій програмі ми знайомимо вас з об'єктами інфраструктури міста. Сьогодні у нашій студії гость, який представляє центральний міський район, я вам його представлю, це Валентин Валентинович Орлов. Моє вітання. Дуже. А тепер про той заклад, який ви представляєте. Він складається з трьох корпусів. Один з них є у Металургійному районі, а два корпуси, ну більшість корпусів, скажімо так, знаходиться у Центральному міському районі. Ми вдячні адміністрації району за те, що знайомлять нас з цікавими людьми та об'єктами інфраструктури, які в цих на території району знаходяться. І сьогодні ми поговоримо про Криворізький економічний інститут. Заступник директора з виховної роботи, це наш гість. Він мав багато назв. Він був і Донецьким, він був і нархозом, ну я так російською мовою цю абревіатуру буду казати. В ньому вчилося багато різних студентів за різних часів. Ваш покірний слуга теж у певний час був випускником цього вузу, тому мені, ну так, суто духовно цікаво буде ця розмова, тому що деякі речі, про які ми з вами буквально ось 2 хвилини перед ефіром обмовились, я деякі речі теж не знав. Давайте ми поговоримо про те, як все це починалося. Зараз це Криворізький економічний інститут Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Так. А спочатку було що? А спочатку, в 1966 році, постановою Ради міністрів Української РСР тоді ще було створено філію Донецького інституту радянської торгівлі у нас в Кривому Розі, чим, власне, було започатковано економічну освіту на Криворіжжі. До цього часу жоден навчальний заклад вищий економістів не готував. Який був корпус першим? Ми маємо 3 Карла Маркса. У минулому зараз проспект Почтовий, це біля головної поліції. Так. Прямо на площі Визволення навпроти упізнаваний танку. Так. Такий будинок. Так. Ну і, звісно ж, найбільша за розміром будівля. І мені здається, найостанніша за забудовою. Так чи ні? Ні. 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 Знову помиляюсь. Це 3-я дільниця, це кінцева станція швидкісного трамваю. Всі знають. Давайте тоді розказуйте, які корпуси. Спочатку був корпус той, який знаходиться на площі Визволення. З нього все починалося. Тоді це була філія. Кількість слухачів була достатньо невеликою, але саме звідти бере свій початок Криворізький економічний інститут. Згодом проєктом, за яким будувалося декілька будівель в Кривому Розі, а вони були якраз адаптовані до навчальних закладів різного рівня, в тому числі і для інституту, до нього приєднався корпус на вулиці Семашка, нині це вулиця Медична, 16, ну а згодом від ще одного навчального закладу перепідготовки і перекваліфікації приєднався корпус на нинішньому проспекті Поштового. То спочатку все з Донецького інституту починалося? Да, Донецький інститут радянської торгівлі, до речі, він сьогодні теж знаходиться в Кривому Розі. Так що цей початок фактично дав старт для підготовки економічних кадрів на Криворіжжі. Потім? Потім був доволі тривалий період знаходження Криворізької філії у складі Інституту народного господарства імені Коротченка в Києві. Звідти бере свою назву Нархоз. Да. Культова назва. Да, культова назва. Це найстаріший економічний виш країни, головний, я б сказав. Це за часів керівництва пана Осадчука. Пана Осадчука, да. Ну, теж дуже така відома людина. Я завжди, знакова, я б знакова сказав, людина. Я завжди поражався його і пам'яті. Він керував інститутом досить у такому серйозному віці. Да. Після того, як тривалий час в партійних органах працював, але вклав в нього душу, вклав серце, і це його здобуток серйозний. Коли стаємо Криворізьким економічним інститутом Київського національного економічного університету? Криворізьким економічним інститутом стали тоді ж у 2000-ні роки. Щоправда, спочатку були не відокремленим структурним підрозділом, а частиною КНЕУ, і відповідно випускники отримували дипломи КНЕУ
Київського національного економічного університету. Згодом університету було присвоєно ім'я батька української гривні Вадима Петровича Гетьмана. І так народилася практично сьогоднішня назва Криворізький економічний інститут Державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Були часи, коли ваш виш був частиною Криворізького національного університету. Буквально так. Пару слів, що це був за час? З 2011 до 2016 року Криворізький економічний інститут, як і інші заклади вищої освіти державної форми власності в Кривому Розі, були об'єднані у Криворізький національний університет, але з 2016 року нархоз повернувся до рідної гавані, ми знову увійшли до складу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, де сьогодні і перебуваємо. Скажіть мені, будь ласка, я розумію, що ефір прямий, запитання так у мене на скору руку, як то кажуть, прямо з'являється під час ефіру. Скільки загальна кількість, чи знаєте, чи ні, випускників, які вийшли зі стін цього вузу? Відверто кажучи, можу говорити досить приблизно. Ну, вона вимірюється, мабуть, десятками тисяч уже сьогодні. Давайте тоді поговоримо, в якому статусі інститут працює сьогодні. Що представляє сьогодні виш? Тому що, ну, відповідно до динаміки змін у суспільстві, в економіці, в освіті, у нас дуже багато відбувається реформ. Я просто цікавлячись про нархоз сьогодення, бачу, що багато чого змінилося. Я вже навіть не встигаю за цими змінами, коли вони відбуваються. Розкажіть про спеціальності, розкажіть, будь ласка, про те, що є в інституті зараз. Сьогодні в освіті багато що змінюється досить динамічно, навіть самі терміни, до яких ми звикли. Ну, скажімо, студент сьогодні – це здобувач вищої освіти, а вищий навчальний заклад – це заклад вищої освіти. Змінилася, звичайно, і система вищої освіти з тим наповненням, яке сьогодні формує зміст, за яким навчаються студенти. Я хочу сказати, що інститут сьогодні успішно пройшов ліцензування за всіма спеціальностями, які є, і продовжує долучати до переліку спеціальностей такі, можливо, цікаві, як міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії з програмою «Міжнародна інформація та журналістика». Наразі ми ліцензуємо спеціальність «Психологія», тобто розвиваємо, розширюємо спектр. Ну, а до того ж, традиційні, класичні економічні спеціальності, такі як економіка, такі як маркетинг, менеджмент, підприємництво, торгівля, біржова діяльність, традиційно досить серйозна підготовка на спеціальності обліку оподаткування. Ми пишаємося, що у нас найкращі кадри і найкращі студенти. Безумовно, це і технічні спеціальності, такі як інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, ну і блок міжнародної підготовки – це міжнародні економічні відносини і міжнародні відносини суспільні комунікації. Не можу не запитати про педагогічний колектив ваш. Який він? Тому що він теж відозмінюється. Цікаво бачити, наприклад, за кафедрою зараз у ролі викладача тих людей, яких я тоді знав під час свого навчання, як студентів. Мені, може, воно не досить так звично, але час впливає. Вони з деякими, коли зустрічаємось, чуємо про високі звання вже наукові, які вони досягають. Хтось вирішує продовжувати свою роботу там у Київському вашому центральному інституті. Так. І бачу, що в принципі дуже молодий колектив, але незважаючи на те, є професіонали, люди досить поважного віку. Розкажіть мені, будь ласка, хто працює і хто вони є зараз, викладачі? Сьогодні дійсно динаміка змін в колективі серйозна. Це пов'язано із тим, що кадри омолоджуються, приходять на зміну тим, хто працював протягом багатьох років, наші випускники. Ми можемо пишатися тим, багато? Що... Багато? Достатньо... У відсотковому? Достатньо багато. Ну, я думаю, що відсотків 20-25 – це наші випускники або випускники Київського національного економічного університету. Сьогодні, до речі, і в КНЕУ імені Вадима Гетьмана наші випускники з Кривого Рогу займають провідні посади і деканів факультетів, і професорів.
Ми можемо сьогодні говорити і про те, що це вже фактично друге або навіть вже пішло третє покоління випускників нархозу колишніх років. Молоді, амбітні, достатньо сказати, що і директор інституту Андрій Валерійович Шайкан, він теж випускник Криворізького економічного інституту. І випускник, і разом з цим син разом декану. Син декана, да. Це взагалі сімейна справа. Так от, з цього приводу слід відзначити, що багато хто утотожнює інститут з своєю родиною, і такі зв'язки всередині колективу, вони достатньо непогано, як на мене, формують імідж інституту. Давайте сьогодні поговоримо, щоб було зрозуміло, сучасним випускникам шкіл, які ось буквально день тому відгуляли свої випускні вечори. Поговоримо про те, що зараз представляє інститут. Я хочу, щоб ви на кожній спеціальності так трішки зупинилися і розказали, ким може працювати людина. Тому що я розумію, що є зараз більше набагато інформації, ніж, наприклад, коли у мій час люди вступали до таких вишів. І у мене були такі одногрупники, які вступали просто до назви. Ну, тобто їм подобалась назва спеціальності. Дійсно, тоді мало інформації. Дійсно, вони там за тиждень-два розуміли. Дійсно, були люди, які там після першої сесії розуміли, що вони не туди попали абсолютно, куди вони хотіли. Змінювали або в рамках інституту, або просто змінювали виш при навчанні. Але, незважаючи на це, обирали головне правильний вибір. Я зараз хочу запитати по кожній спеціальності, що є і ким працюємо після її закінчення, а як навчаємося. Я хочу сказати, що сьогодні бренд КНЕУ, і освітня корпорація КНЕУ, до якої ми ходимо, він дійсно приваблює випускників і той, хто хоче здобути найкращу в Україні економічну освіту, той має вступати саме до цієї освітньої корпорації. А щодо спеціальностей, то можу сказати, що економіка, прикладна економіка є базовою, і ми сьогодні можемо говорити про те, що це фахівці, які розуміють економічні процеси, готові вибудовувати їх на рівні різних підсистем, на рівні окремого підприємства, на рівні регіональних підсистем, навіть національних. Міжнародна економіка дає можливість перейти на рівень міжнародних економічних відносин і, відповідно, вибудовувати міжнародні економічні стратегії вітчизняних або зарубіжних підприємств. Достатньо серйозним сьогодні є перелік спеціальностей в рамках галузі управління адміністрування. Це і обліки, оподаткування. Звичайно, що назва говорить сама за себе. Це і облік в традиційному розумінні, а також спеціалісти в галузі податкової системи нашої країни. Маркетинг – традиційна спеціальність, якою ми достатньо серйозно пишаємося, бо маємо випускників, якими Криворізький економічний інститут може дійсно пишатися, які Працюють. Я знаю багато людей, які досить активним таким життям студентським займалися під час навчання, зараз саме на спеціальності маркетинг і працюють за цією спеціальністю. Для того, щоб зрозуміло було нашим глядачам, хто такий маркетолог, це людина, яка продає будь-що, просуває товар на ринку, незалежно від того, чи це товар звичайний. Сьогодні мова йде і про незвичні товари, і про інтелектуальну власність. Так от, сьогодні наші маркетологи можуть себе реалізувати в цій сфері. Спеціальність підприємництва, торгівля, біржова діяльність нова. Вона в переліку з'явилася лише 2016 року. Звичайно, орієнтована на підготовку кадрів для підприємницьких структур або для самозайнятих осіб. Крім того, сучасні біржі також можуть стати місцем працевлаштування. Два слова буквально, щоб ми встигли. Я знаю, що ви працюєте зараз постійно, як сучасний вуз, з іншими вузами, не тільки України, а ще й ближнього зарубіжжя, як то кажуть. Маємо європейська є практика співпраці. Розкажіть мені, будь ласка, як це виглядає і чим це може бути корисне сучасному абітурієнту? Сучасному абітурієнту це дає те, що називається академічною мобільністю.
ну, передусім міжнародною академічною мобільністю. Мається на увазі можливість для наших студентів, ті, хто навчаються в Криворізькому економічному, на певних етапах навчання скористатися програмами, які дозволяють навчатися за кордоном без відриву від основного навчання. Хочу підкреслити, що ми не рекрутуємо для зарубіжних вузів, ми надаємо можливість навчатися такими відомими програмами, як Erasmus+, коли студент на один семестр виїжджає в виш партнер за кордоном, вивчає там дисципліни, потім повертається і цей період зараховується йому як період навчання. Ну от ви кажете про закордонні вузи, теж маю багато знайомих, які, наприклад, навчаються за кордоном, ну, юних людей, які обирають навчання там. І зараз ми розуміємо, це не проблема, це сучасні реалії. Я кажу про конкуренцію. Якщо раніше ви конкурували між собою студенти для того, щоб стати вашим, навчатися у вашому виші, то зараз відбувається, ну, чесно скажу, інша ситуація на ринку. Зараз через демографічну яму, зараз через велику кількість вишів, які, наприклад, ну, переїхали, зважаючи на війну, на жаль, така ситуація відбувається. Мені здається, що дійсно їм би було б краще знаходитись на території своєї рідній. Але що є, то є. Я хочу запитати, у цій конкурентній боротьбі за студента, тобто зараз ви пропонуєте найкращі умови, важко в ній і які ваші конкурентні переваги, які ви бачите? Ну, як в будь-якій конкуренції, важко боротися за своє місце на ринку, але тільки це можливо за рахунок конкурентних переваг. Такими конкурентними перевагами для Криворізького економічного є, по-перше, стандарти підготовки економістів і інших спеціальностей в КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Тобто той, хто навчається в Кривому Розі, вивчає ті самі дисципліни, які навчаються в Києві. Другий момент – це наше усвідомлення того, що для реалізації кожного студента сьогодні достатньо серйозною є мовна підготовка. Знання іноземної мови. Ми орієнтуємо своїх студентів, які виїжджають за програмами Erasmus+, навчаються за кордоном і отримують навіть стипендію за це, на те, що знання, скажімо, англійської є сьогодні нормою. Чим важливо для студента може бути така річ, що у вашій назві є фраза «державний вищий навчальний заклад»? Ну, передусім ми забезпечуємо реалізацію державних стандартів в галузі вищої освіти за тими спеціальностями, за якими ліцензовані. Тепер я хочу, у нас залишилося буквально 2 хвилини. Валентин Валентинович, будь ласка, головна інформація, яку повинні сьогодні почути абітурієнти. Про бали, про інші моменти, які, може, там батьки не так знаються зараз, а студенти про це дізнаються. Головні тези наприкінці програми. Сьогодні це дійсно проблема для батьків – визначити з вишем і навіть порахувати бали. Але сьогодні в нашому інституті ми пропонуємо консультаційний пункт, який готовий надати такі послуги. Ви можете, наші глядачі, абітурієнти та їх батьки, скористатися такою можливістю, прояснити для себе освітню ситуацію, яка склалася, порахувати свої бали, свої можливості. Ми допоможемо всім, незалежно від де того. Де працюють вступні комісії? Вулиця Медична, 16, це Кільцева, да, Кільцева швидкісного трамваю. Ви можете звернутися за телефонами, які я сьогодні можу озвучити. Телефони приймальної комісії, за якими ви можете задати будь-яке питання або домовитись про консультацію 067-777-62-70 або 098-207-36-48. Стосовно телефонів, нагадаю, що зараз у прямому ефірі, але всі наші інтерв'ю є на нашій офіційній сторінці, тому заходьте, перепишіть ці номери. У нас все, я так розумію, на сьогодні. Так. Дякую вам. Оптимально за часом, за яким ми, до речі, обмежені, сьогодні встигли. Говорили ми сьогодні про Криворізький економічний інститут, державний навчальний заклад, який змінював за свою історію під час різних часів, різні ситуації були в інституті. Вони всі були гарні, просто різні. І зараз ми розповідали сьогодні у програмі про те, як живе нархоз сьогодні. Заступник директора з виховної роботи Криворізького економічного інституту Орлов Валентин Валентинович був сьогодні у нас у гостях, за що я вам вдячний. Вам, що ви біля телеекранів з нашим телеканалом. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо.